На сайті NVUA вийшла колонка Володимира В'ятровича, вона має назву «За нашу і вашу свободу про українців та поляків». Її таким, як би правильно це сказати, приводом для її такої публікації, для її написання став виступ президента Польщі Анджея Дуди 22 травня в парламенті України. Ну от, як вважає Володимир В'ятрович, виступ Дуди додає віри у те, що українці та поляки засвоїли уроки минулого. Які саме уроки ми засвоїли, якою буде оця нова сторінка відносин, стосунків Польщі та України, ми зараз поговоримо з автором цієї колонки. Володимир В'ятрович, народний депутат, екс-глава Українського інституту національної пам'яті, з нами на зв'язку. Пане Володимире, добрий день, чи чуєте нас? Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Тож от, як ви гадаєте, яким чином от саме те, що зараз відбувається між Україною та Польщею, руйнує міфи щодо українсько-польських стосунків? Знаєте, мене за попередні роки дуже бентежило, коли так багато про історію говорили політики і здебільшого говорили про погане в цій історії. Тому що, в принципі, природньо для будь-яких сусідніх народів, що в цій історії можна знайти і співпрацю, можна знайти і конфлікти, навіть якусь взаємну ненависть, взаємні війни. Так от, за попередні роки дуже багато говорилося про якісь ці взаємні непорозуміння, конфлікти, жертви. І це призводило до того, що погіршувалися стосунки в сучасності. Тому що про це говорили не історики, про це говорили політики. Зараз ситуація помінялася. Зараз ситуація, коли врешті-решт більшість українських і польських політиків розуміють, що насправді є реальна загроза не для українців, не від поляків, для поляків, не від українців, і третьої сторони. І ця сторона та сама, яка протягом століть загрожувала і українцям, і поляків. Мова йде про російський імперіалізм. І мені здається, що саме ця загроза дещо протверджує стосунки між українцями і поляками. Насправді зараз є свідками того, наскільки вони покращилися, наскільки по-іншому будуються зараз ці стосунки, і цьому абсолютно не заважає, до прикладу, те, що в Україні подальше зростання відбувається популярності постаті для поляків малоприйнятної постаті Степана Бандери. Вже 73% українців вважають його визначним дійцем української історії. Цьому не заважає те, що абсолютно більшість українців зараз вважають українську повстанську армію борцями за незалежність. Тобто історія нам вже не заважає, а навпаки, можливо, тут я висловлював цей свій оптимізм. Навпаки, ця історія якраз нам показує, чому зараз ми повинні бути разом, чому зараз ми повинні разом боротися. А от яким чином саме поляки примирилися з Бандерою? І щодо того, які претензії були українців до поляків, ну то, мабуть, це ще йде до історії Речі Посполитої, чи правильно я розумію? Ну, знаєте, я не думаю, що можна говорити, що поляки примирилися з Бандерою. Я не думаю, що можна говорити, що українці якось, які постраждали там від поляків в роки Другої світової війни, чи перші роки після Другої світової війни, примиряться з поляками. І інша справа в тому, що навіть пам'ять про ці якісь драстичні моменти нашого минулого, що вона не має визначати нашого сьогодення і нашого майбутнього. Ми маємо розуміти, що в минулому, як я сказав, можна знайти все, можна знайти хороше, можна знайти погане, але якщо ми будемо акцентувати свою увагу тільки на якихось речах, які нас розділяли в минулому, ми ризикуємо, що ми будемо розділені і в сьогоденні. Тому, власне, і ця моя колонка присвячена, зокрема, тим аспектам хай важкого і конфліктного для українців і поляків 20-го століття, але століття, яке разом з тим стало століттям, коли українці і поляки разом піднімали зброю для боротьби проти російського імперіалізму. От для мене, ну, такою новиною, я просто, ну, не є таким дослідником історії, зрозуміло, що ви набагато більше знаєте, саме стало те, що були такі спільні дії польських та українських підпільників у 46-му році. Чи могли б ви більше про це розповісти? Як ви думаєте, чому це така, ну, дуже непопулярна сторінка? Ну, я в школі чи в інституті, мабуть, про це не чув. Ну, напевно, треба більше про це розповідати. Я дуже сподіваюся, що вона стане популярніше. Я дуже сподіваюся, що коли з'являться про цю сторінку якісь і фільми, і, ну, можливо, навіть буде відкрити якийсь спільний пам'ятник за участю українського і польського керівництва тим партизанам, українським і польським, які знайшли в собі силу разом боротися. Мова йде про епізоди спільної боротьби українських повстанців, української повстанської армії і польського підпілля, яке вже було продовжувачем армії Кривої після Другої світової війни.
«Вольність і незалежність» називалася ця повстанська група, яка не припинила свою боротьбу вже навіть після перемоги над нацизмом, продовжила боротьбу з комуністичним тоталітарним режимом. Режимом, який однаково загрожував в той момент і українцям, і полякам. Так от, і на території сучасної Східної Польщі командування обох цих відділів обох цих структур дійшло до того, що цей конфлікт, який мав між ними місце, який вилувався в взаємну війну, з жертвами яких стало тисячі людей, він не просто не потрібний, він шкідливий, він може привести до катастрофи, до знищення обох народів. Тому спочатку, десь в весні 1945 року, відбулися перемовини між керівниками підпільних рухів обох народів на цих територіях. Спочатку було досягнуто перемир'я, а потім дійшло навіть до більшого, до того, що давайте спробуємо провести якусь спільну акцію. І це справді було дуже таким, ну, важким, напевно, кроком для обох, тому що мова йшла про те, що треба буде довірити своє життя тим людям, з якими ти ще буквально вчора воював, треба буде довірити своє життя тому, хто от буквально ще рік чи два тому стріляв у тебе. Але українські і польські повстанці знайшли в собі достатньо сили і розуму, щоб це зробити, і провели кілька спільних акцій. Якраз моя стаття розповідає про одну з найвідоміших таких акцій, яка відбулася в травні 1945 року, коли відділи українські і польські разом атакували містечко Грубешів. Акція відбулася абсолютно успішно, розбили гарнізон НКВД, польської комуністичної безпеки, звільнили 25 в'язнів, знищили документацію. Але найважливіше було те, що власне ця акція продемонструвала, що можливо співпраця, військова співпраця між тими, хто вчора буквально були ворогами. І попри те, що, на жаль, врешті-решт польському комуністичному режиму вдалося знищити спочатку польські підпілля, а потім і українські підпілля, але я думаю, що цю сторінку нашої історії треба надзвичайно важливо нам нагадувати, всіляко увіковічувати, як приклад того, як розуму наших предків, які здатні були подати один одному руки, навіть попри те, що ще зовсім недавно перед тим вони воювали. Тому цей приклад нам потрібно пам'ятати зараз. Слава Богу, наше покоління не має в своїй історії якогось кривавого протистояння з нашими західними сусідами, з поляками, але ми маємо схоже на наших предків загрозу, яка нависає зі сходу, загрозу, яка є однаково небезпечно і для українців, і для поляків. А чи можемо ми стверджувати, що це от українці та поляки вперше 45-го року протистоять спільному ворогу? Ну, от те, що ми бачимо зараз, цим ворогом є Росія, зрозуміло. Ну, до певної міри можемо це порівнювати, звичайно, тому що ворог той самий, але форми співпраці зараз трохи інше. Якщо ми говоримо про власне цю акцію, яка відбулася тоді в 45-46 роках, це все-таки мова йде про тоді йшла про спільну збройну боротьбу, коли вояки обох армій разом воювали про ворога. Зараз все-таки воюють тільки Збройні сили України, зараз воюють тільки українські вояки, хоча однозначно при допомозі і польській військовій. І дуже важливо, що українці можуть і розраховують, і користаються допомогою польської цивільної допомоги. Мова йде про тих мільйони біженців, які прийняла Польща. А чи можемо також ми говорити, чи це доцільно говорити, що те, що нас об'єднує, це така спільна травма, ну, тобто червоного терору, комуністичного терору, чи може це бути об'єднувальним фактором, на вашу думку? Безперечно. Це спільне лихо, яке ми пережили. Тому, напевно, знаєте, нам набагато простіше спілкуватися і отримувати допомогу, і тому сильнішими нашими союзниками є поляки, литовці, латвійці, естонці, тобто ті народи, які пережили так само комуністичну тоталітарний режим. Вони, на відміну від народів Західної Європи, знають про комунізм не з якихось, знаєте, там публікацій Жана Поля Сартра. Вони знають про реальний комунізм, а не той, на який дивилися західні інтелектуали через свої рожеві окуляри. І відтак вони краще розуміють загрозу сучасної Росії. Вони прекрасно розуміють, що те, що зробить Росія сучасна, це спроба відновлення Совєтського Союзу, вона є неймовірно загрозлива для всього світу. Тому власне, ці спільні страждання, які пережиті разом між українцями і поляками, вони є додатковим чинником до нашого абсолютного взаєморозуміння. А от щодо тієї російської та білоруської пропаганди, яку вони зараз використовують, ну про те, що знаєте, що хоче Польща, вона хоче забрати наші західні землі. Ми чули це, наприклад, від самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Ну тобто вони це так поширюють досить широко. Тож чи є ґрунт, на якому це може прорости оці такі пропагандистські меседжі саме в Україні?
Ну, слава Богу, знаєте, навіть попередні якісь спроби російських провокацій для того, щоб спровокувати якісь антипольські кроки в Україні, вони не спрацьовували. Я нагадаю, що були мали місце навіть за попередні роки кілька випадків плюндрування польських пам'ятників, які намагалися представити як плюндрування з боку українців. Але навіть українські націоналістичні сили, націоналістичні партії від цього відмежувалися. Відтак, ну, і тоді воно не прижилося. Я переконаний, що й зараз якогось потенціалу, щоб ці ідеї російську, ну, по суті, свої, насправді, совєтської пропаганди не прижилися. Я думаю, що можливості, щоб вони прижилися, фактично немає. Тобто, тому що розуміння реальної загрози Росії дуже протверезує і українців, і всіх тих, хто зіткнулися з Росією. Відтак, якісь байки про територіальні претензії в якийсь польський імперіалізм, ну, вони лише нагадують про те, що саме таким чином російська пропаганда, чи тоді совєтська пропаганда діяла десятки років тому. Зараз, я думаю, що це вже просто абсолютно неефективно, воно не працює і не буде працювати. А от як ви гадаєте, як пояснити українцям, які, ну, можуть щось в таке вірити, ну, знаєте, там, не розбираючись, просто прочитати якусь маячню і почати це переповідати. От як їм пояснити, коли там прем'єр Моравецький чи, наприклад, президент Дуда говорять про те, що не буде кордону між Україною та Польщею? Знаєте, немає кордонів між, наприклад, Польщею і Німеччиною, між Польщею і Словаччиною. Тобто мова йде в першу чергу про ті економічні бар'єри, які є, митні бар'єри, які є між різними державами, але, наприклад, в рамках Європейського Союзу їх немає. Тобто це те, що навпаки полегшує можливості реалізації різних ідей, економічних ідей, не тільки економічних ідей, культурних ідей в Європейському Союзі. В принципі, я думаю, це те, до чого мала би прямувати і прямує Україна, яка оголосила про свою інтеграцію з Європейським Союзом. Загрози в цьому якоїсь територіальних втрат безперечно немає і, ну, і не буде. Це абсолютно не той формат, якого дотримується Європейський Союз, на відміну від того, що робить Росія. Ну, от ви згадували націоналістичні рухи, я думаю, що там з обох боків, із польського, і з українського, якісь були претензії. Чи можете ви сказати, які саме претензії були, чи ми забули зараз про ці чвари, ну, зважаючи на те, що так, Польща є нашим зараз, ну, мабуть, найбільшим адвокатом, одним з найбільших адвокатів в Європі? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що справді в минулому українців і поляків є багато конфліктних сторінок. Справді жертвами конфлікту навіть в останні, в 20 столітті, в роки Другої світової війни стали тисячі людей з обох боків. Очевидно, що ми їх повинні пам'ятати. Проблеми починалися, коли це питання, замість того, щоб залишатися предметом для дискусії між істориками, ставало предметом якихось суперечок між політиками. Слава Богу, для України це питання в Україні було набагато менш політизовано. На жаль, в Польщі, особливо з 2016 року, після зміни влади, це питання було дуже заполітизоване. Періодично політики намагалися висловити свою думку щодо тих чи інших аспектів цього конфлікту, нав'язати українцям їх бачення, звучало заяву про те, що українці не мають права мати таких героїв, як Степан Бандера і так далі. Зараз, слава Богу, цього не звучить. Я думаю, що це якраз свідчить про певну дозрілість врешті політикам, які розуміють, що питання історії треба залишити фахівцям, історикам, які мають далі дискутувати це, які розуміють, що іноді оце от роздрапування ран минулого, ну, воно може призвести до травмування сьогодення. А сьогодення зараз вимагає, ну, дуже відповідальної політики від тих, хто очолюють наші держави. І сьогодення зараз вимагає, щоб ми максимально тісно співпрацювали, стримуючи російську агресію. Ну, от зараз ми розуміємо, що підтримуючи Україну, Польща претендує на такий статус одного з лідерів Європи, з нових лідерів Європи. Ми бачимо таке протистояння з боку так званої старої Європи. Тут ми говоримо, ну, насамперед про Німеччину та Францію. От як ви гадаєте, чи може закінчитися це протистояння і чому саме стара Європа, ну, дуже опирається тому, щоб Польща посилювала свої впливи? Ну і як такий наслідок того, ми бачимо те, що, от, наприклад, вони говорять про євроінтеграцію України, так? Ми ж бачили, тут я маю нагадати слухачам, і заяву Макрона про те, що це може зайняти десятиліття, і заяву Шольца про те, що так, він тут підтверджує слова Макрона, а також говорить про якесь утворення поза Європейським Союзом з Україною. Тож, оце протистояння
поєднання старої Європи і нової Європи на прикладі Польщі та України. Тож до чого воно може призвести, на вашу думку? Я думаю, що причиною цього протистояння, в першу чергу, те, про що ми вже говорили, це нерозуміння цієї так званої старої Європи, загрози, якою несе з собою Путін з його ідеями про можливу реставрацію Совєтського Союзу. Вони, на жаль, не розуміли загрозу Совєтського Союзу. Вони, на жаль, дуже оптимістично дивилися на комуністичну ідеологію, представляючи їх просто ідеологію загальної рівності, і тому на Заході були досить популярними різного роду комуністичні партії чи прокомуністичні партії, абсолютно відвертаючи увагу від того, якою була практика і реальність комунізму. Поляки і ті народи, які постраждали від комунізму, розуміються набагато краще. Я думаю, що в результаті такого певного суперництва внутрішнього в Європі, врешті-решт, Європа дійде до розуміння того, що однаково небезпечними в 20 столітті були дві ідеології – нацистська і комуністична. І, власне, добре, що в Європі однозначно засуджено нацистську ідеологію. Добре, що саме нацизм було викорінено, зокрема, з Німеччини. Але разом з тим треба розуміти, що цього, на жаль, не сталося з іншою злочинною ідеологією комуністичною. І те, що зараз відбувається в Росії, це, по суті, є реанімація цієї злочинної ідеології, яка зараз загрожує, зокрема, в цілому світу, зокрема, Європі. Це, що якраз місія тих народів, які вже свого часу постраждали від комунізму, таких, наприклад, як поляків, є пояснити іншій частині Європи небезпеку цього. І я думаю, що їм це абсолютно вдасться, і ситуація все-таки буде мінятися на користь глибшого розуміння російської агресії в країнах так званої Старої Європи. Тому що їхні концепції про необхідність дати можливість зберегти Путіна обличчя, вони дуже небезпечні. Тобто це концепції, які справді нагадують поведінку західних політиків по відношенню до Адольфа Гітлера 1938 року, яка, як відомо, призвела до лише розгортання подальшої агресії і розгортання війни. А от ми вже говорили про те, які там претензії є України у Польщі одне до одного. А от якщо говорити про Стару Європу чи Європейський Союз, які претензії у них до Польщі? Я не думаю, що очевидно, що були якісь гарячі дискусії, пов'язані з тим чи іншим законодавством в Польщі з приводу того, як Польща як Польща сприймає ті чи інші якісь законодавчі акти Європейського Союзу. Це, в принципі, знову-таки нормальний процес, який означає про те, що Європейський Союз розвивається. Європейський Союз, додаючи до кола своїх країн якусь нову країну, він так чи інакше проходить певний етап взаємної адаптації цієї країни до Європейського Союзу, Європейського Союзу до цієї країни, тому що кожна країна все одно привносить якусь свою традицію, якісь своє бачення. І очевидно, що те, що відбувалося за останні роки між Польщею, Європейським Союзом, між якимись іншими країнами, це якраз і є тим процесом адаптації, який, в принципі, робить Європейський Союз сильнішим, тому що я переконаний, що якраз сама ідея і сила Європейського Союзу – це при збереженні якихось загальних рамок все одно зберігати якусь унікальність і різноманітність в рамках цього об'єднання. Це саме те, що дає можливість Європейському Союзу бути понаднаціональним утворенням, але разом з цим не ставати імперією. Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову. Володимир В'ятрович, народний депутат, екс-глава Українського інституту національної пам'яті, був з нами на зв'язку. На сайті NVUA опублікована колонка Володимира В'ятровича, вона має назву «За нашу і вашу свободу» про українців та поляків. Саме про неї ми говорили, про те, яким може бути спільне майбутнє України та Польщі. Ми бачимо, що зараз Польща є таким найбільшим, мабуть, адвокатом, одним з найбільших адвокатів саме нашої держави в Європейському Союзі. Ми також маємо пам'ятати про країни Балтії. Також таким приводом для того, щоб написати цю колонку, було те, що 22 травня в парламенті України виступив президент Польщі Анджей Дуда. Ну і тут є така його цитата, що «Дякую вам за те, що ви захищаєте Європу перед нашестям варварства та нового російського імперіалізму», заявив Дуда, «що показуєте тиранам їхнє місце, що довели, що дух вільного народу сильніший». Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.